Інга Квітка. Як святий Миколай перевиховав Петрика. Наближався день святого Миколая. Падав білий сніг. Між деревами та кущами розгулював морозець. Всі діти готувалися до свята. Кожен з них сподівався на подарунки від святого. І лише Петрик знав, що й цього року знайде під подушкою лише різки. Так-так-так, був він дуже неслухняною дитиною. Ніколи Петрик не слухав батьків, та й в школі був ще тим башкетником. Скільки його не просили гарно себе поводити, все марно. Матуся відводила Петрика до школи, та ледь не щодня, повертаючись додому, гірко плакала через неслухняність Петрика. Адже маленький Петрик, не знаючи, скільки болю завдає своїй матусі, продовжував себе погано поводити. Шкода було святому Петрика карати різками, та він не мав іншого виходу. Святий сподівався, що не знайшовши подарунка під подушкою, Петрик подумає над своєю поведінкою та захоче змінитися на краще. Та проходив рік за роком, а Петрик продовжував бешкетувати. Список його поганих вчинків був таким довгим, що матуся не витримала і написала святому листа, в якому попросила Миколая про допомогу. Прочитав Миколай про всі погані вчинки Петрика і задумався, як зробити так, щоб хлопчик захотів отримати подарунок від нього, а не різочки. Думав він і вирішив. Коли стемніло, відправився святий в гості до Петрика. Залишив він своїх коней з подарунками біля його дому, а сам пробрався в кімнату до хлопчика. Довго він чекав на Петрика, та ось той нарешті, відчинивши двері, увійшов до своєї кімнати. Миколай удав, що задрімав. Побачивши його, Петрик навіть не зрозумів, що перед ним сам святий. «Гей! «Ви хто?» – спитав Петрик. «О, Петрик, я якраз на тебе чекаю!» І Миколай всміхнувся. «Мені потрібна твоя допомога!» «Моя?» – здивувався Петрик. «А я що можу зробити? Я всього лише Петрик. Нікого не слухаюсь, завжди погано себе веду. В цьому році так багато дітей, що боюся. В цьому році так багато дітей, що боюся не встигну до всіх завітати. І от подумав, може ти захочеш мені допомогти? А хто ви? Петрик геть розгубився. Чого це я маю вам допомогти? Я, Петрику, святий Миколай. Не маєш ти мені допомагати, та я тебе прошу про це. Адже сам я не впораюся. І святий знову закашляв. Допомогти? Задумався Петрик. Я ніколи нікому не допомагав. Тож навіщо мені робити це зараз? Сказав святий Миколай. Махнув він рукою, і на стіні з'явилися сотні діточок, які вкладалися спати та з надією перевіряли свої подушки. Бачиш, жоден з них може не отримати подарунка, якщо ти відмовишся мені допомогти. І перш ніж Петрик встиг щось сказати, святий продовжив. Усі ці діти залишаться без подарунків. А як же різки? Я їх отримую від вас кожного разу. Ви ніколи не дарували мені подарунків. Це правда. Кожного року ти отримаєш їх від мене, сказав святий. Так отож,
не буду я вам допомагати. Що ж, Петрику, звичайно, ти зможеш отримати від мене різочки і засмутити свою маму. І Миколай махнув в бік стіни, на якій за мить з'явилася матуся Петрика, яка, відвівши Петрика до школи, гірко плакала. «Та невже тобі не соромно, що твоя матуся постійно через тебе засмучується?» Як побачив він матусині сльози, стало Петрику дуже соромно. Опустив він голову і сказав: «Кажіть, що я маю робити?» «Добре», – мовив Миколай, і вони відправились до саней. Підійшов Петрик до коней, побачив величезний мішок з подарунками та різочки. Сіли вони до саней та поїхали роздавати подарунки і різочки. Кожного разу, коли Петрик залишав різочки, він згадував матусині сльози. А коли клав під подушку подарунок, думав, як це прокинутися зранку і отримати сюрприз від святого. Не помітив Петрик, як вони розвезли всі подарунки, та залишився лише один. «А цей подарунок куди треба відвезти?» – запитав Петрик. «О, цей подарунок?» – сміхнувся Миколай. «Я сам відвезу. Дякую тобі за те, що сьогодні ти допоміг мені. Без тебе я, певно, не впорався б». І Миколай попрощався з Петриком. Прийшов Петрик додому, ліг спати, а зранку, коли прокинувся, відчув, що під подушкою щось є. Подумав Петрик, що то різочки, і засумував. Підняв подушку, а під нею лежав той самий останній подарунок. Ох, і зрадів Петрик. Схопив він подарунок і побіг до матусі. «Мамо, мамо, дивись, цього року Миколай мені не різочки, а подарунок під подушкою залишив». І Петрик розказував матусі про те, як він всю ніч допомагав святому Миколаю. Не знала матуся, чи то правда, чи Петрику все наснилося, та з того часу її хлопчик став дуже слухняним і більше жодного разу не отримував від святого Миколая різочки. Ірина Мацько. Зажурилася бабуся зима. Якось наприкінці осені, коли день уже став дуже коротенький, а ніч довгою та холодною, надумала бабуся зима піти однієї такої ночі на розвідини до людей, на землю, та послухати, що про неї говорять, чи чекають на її прихід. Підійшла вона під віконце до однієї хатини, де жили старенькі дідусь із бабусею, і чує: «Ой, діду, уже й зимонька не за горами, принесе вона до нас сніги та морози, а так ще тепла хочеться. А може забариться зимонька і пізніше прийде до нас? Погрілися би ще трішки». «Так, бабусю, так, правду ти кажеш, але ж чи забариться вона?» Сумно стало зимі від тих слів. Проте пішла вона ще під інше віконце послухати. Може, там на неї чекають. Чує, якась молодиця з матір'ю розмовляє: «Ой, не треба нам ще холоду та зимоньки, ще дах у хаті не залатаний, холодно нам буде. От якби десь заблукала зимонька, а то й зовсім не прийшла до нас». Образилась бабуся зима,
Чого ж так усі мене не хочуть бачити? Чи я комусь зло роблю? Снігом немов ковдрою землю вкриваю, діточкам для санча дорогу встеляю. Та коли так, то й не піду я на землю, нехай собі без мене живуть і красну весну ждуть. Я ще й вихолі, морозу та сніговію скажу, щоб не йшли між люди, бо не чекають їх там. Так і зробила. От уже і час іти зимі на землю, а вона собі спить і нікуди не поспішає. Мороз, сніговій та віхола також відпочивають. Навіщо ж іти, коли їх не чекають? А на землі весело. Уже б і мала прийти зима, а все її нема. Тепло людям, щасливі усі. Минув отак місяць, минув другий, уже й новий рік не за горами. Вже інше почали люди говорити. Як же це, новий рік, та без Діда Мороза, без сніговія і зимоньки зустрічати? Не годиться так. Та ще й поля давно вже треба вкрити білою ковдрою. Інакше озимина проростати почне, коли й надалі таке тепло буде. Пропаде наш урожай, загине все. Забідкались люди, і дахи вже полатали, і нагрілися, та й ялинку у хатках у розкішне вбрання вдягнули, до нового року готуючись. А зими нема і нема. А дітвора? Дітвора геть духом впала. Вже іначе зима, ані тобі на санчатках чи лижах покататись, ні ковзанки на ставку зробити, чи снігову бабу зліпити, ні у сніжки погратись. Сумно навкруги, сіро. Та й намислила дітлашня у передноворічний вечір зібратися гуртом і піти на вигін за село, щоби зимоньку закликати. Так і зробили. Узяли санки, лижі, ковзанки, та й вийшли гуртом на гірку. «Зимонько, зимо, бабусю!» – почали благати вони. «Пробач, якщо образили тебе! Прийди до нас з Дідом Морозом, сніговієм та віхолою! Сумно нам без тебе! Ось санки, ковзанки, лижі, а кататись нам ніде!» Першим почув ці благання дідусь Мороз. Шкода йому стало маленьких діточок, та ще й у передноворічний вечір. Визирнув він на вигін, та й давай щіпати дитячі носики та щічки. «Ой, дивіться, дивіться, Мороз прийшов, почув нас. Дідусю, Морозе, дякуємо тобі за те, що послухав нас. А ще передай бабусі зимі, сніговію та віхолі, що ми дуже чекаємо на них. Он і земленька вже б відпочивала під теплою сніговою ковдрою». На ці слова ще сильніше Мороз ущипнув діточок за носики. А вони раді та щасливі побігли собі по домівках, знаючи, що тепер же зима обов'язково прийде. І справді, цілу новорічну ніч працювала бабуся зима з дідусем та дітками, сніговієм та віхолою. А коли люди вранці прокинулися, не могли очей відвести від такої краси. Усе навкруги було вкрите пухкою білою ковдрою. Вікна у хатинках старанно розмальовані. Вікна у хатинках старанно розмальовані дивовижним візерунком, який всю ніч малював дідусь Мороз, а ставки скуті кригою. На деревах, наче мережево, лежав блискучий іній. І все це на сонечку виблискувало та вигравало усіми кольорами веселки.
Дякуємо тобі, зимонько. Пробач, що не хотіли бачити тебе, говорили люди. А дітки веселились та грались білесеньким сніжком. Хто на санчатах, хто на лижах чи ковзанах, а хто ліпив снігову бабу або грав у сніжки. Всі були раді, що зимонька нарешті прийшла. Бабуся Зима, дивлячись на всі ці веселощі, лише посміхалась. Дарунки святого Миколая. Маленькі тендітні сніжинки кружляли за віконцем, то злітаючи раптом угору, то повільно опускаючись униз. Вони виблискували і мерехтіли, немов би справжнісінькі коштовності. Оксанка та Іванко із захватом спостерігали за сніжинками з вікна дитячої кімнати. Ще вчора все навкруги було таким сірим і сумним, що дітям здавалося, що зима й зовсім не настане. А сьогодні раптом випало стільки снігу, скільки діти ще ніколи не бачили. На віконцях з'явилися дивовижні візерунки, і дітлахам навіть довелося відігрівати скло своїм диханням, аби бачити, що коїться на дворі. «Ой, як гарно!» – в захваті вигукнула Оксанка. «Усе-усе навкруги, немов би вкрите білою пухнастою ковдрою». «І справді гарно!» – погодився Іванко. «Гайда кататися на санчатах з отої снігової гори. Кажуть, то святий Миколай іде, снігом стежки замітає», – сказала мама, зайшовши до кімнати поцілувати дітлахів. «Ура!» – закричали Іванко та Оксанка. «Святий Миколай любить усіх дітей і приносить їм подарунки. Мамо, а подарунки в нього у мішку для всіх знайдуться?» На мить мама замислилась і сказала: «Певна річ, святий Миколай любить усіх дітей, але подарунки отримає лише той, у кого добре серце, хто всім допомагає». Мама пішла з кімнати, а Оксанка з Іванком почали обговорювати важливу новину. «Цікаво було б побачити святого Миколая», – задумливо промовив Іванко. «Шкода, що нам не можна не спати вночі». Усі в будинку почали готуватися до свята. Дорослі потай перезиралися один з одним і поводились якось дивно і загадково. А Оксанка і Іванко діставали надзвичайно красиві скляні кулі з величезної коробки. Туди мама минулої зими сховала ялинкові іграшки. Також там лежали і маленькі ліхтарики, а ще й горішки, які Оксана та Іванко загортали у срібну та золоту фольгу. Прикрасивши ялинку, діти пішли на вулицю. Вони взяли санчата та попрямували до Снігової гори. «Ой, поглянь, що то за пташка?» – покликала Оксанка. Іванко помітив маленьку синичку, котра замерзла і ледь трималася на гілці невеликого дерева. «Потрібно їй допомогти». Іванко взяв пташку в долоні і почав гріти її своїм диханням. «Доведеться повернутися додому». «Та ми ж хотіли покататися на санчатах», – сплеснула руками Оксанка. «А тепер іти додому?» «Ну так, хотіли, але ж ти бачиш, синичка зовсім замерзла. Їй потрібна допомога». Повернулися Оксанка і Іванко додому та почали зігрівати пташку. Іванко їй будиночок змайстрував, Оксанка пуха туди наслала. Опритомніла синичка
відігрілася, попила водички, подзьобала зерняток і заспівала. Оксанка і Іванко зраділи, що врятували синичку. Ось трохи потеплішає, випустимо синичку, нехай летить. А поки що гайда на гірку, сказав Іванко. Діти вибігли на ганок і побачили маму. Вона розчищала стежки від снігу. «Мамо, ми зараз!» – відказала Оксанка. «Давай мамі допоможемо!» – запропонувала вона Іванкові. «А на санчатах – потім!» Діти взяли лопатки, які змайстрував для них татко. І невдовзі всі стежки коло будинку були розчищено. «Які ж ви в мене молодці! Помічники!» Похвалила мама Оксанку та Іванка. «Святий Миколай обов'язково принесе вам подарунки!» Увечері діти готувалися до сну. Вони чекали на доброго святого, що приходить саме цієї ночі і залишає слухняним і чуйним діточкам подарунки. Діти щосили намагалися не заснути. Іванко навіть ущипнув себе, щоб підбадьоритися. А коли годинник у вітальні пробив так багато разів, що хлопчик навіть збився рахувати, у кімнаті раптом стало світло, як у день. Іванко відчув, що в кімнаті стало трохи холодніше. Немов теплого літнього дня він зазирнув у холодний колодязь. «Вітаю, Іванко!» – почув хлопчик чийсь низький, гучний голос. Сивий дідусь у теплій шубі раптом з'явився перед Іванком. У діда були ясні, променисті очі, густа біла борода. У руках він тримав дерев'яний посох і великий мішок. «Невже ви той самий святий Миколай, що приходить до слухняних діточок?» – здивувався Іванко. «Як шкода, що Оксанка вже спить. Ми чекали, чекали на вас, але вона заснула. Я був у різних діточок, ось і до вас завітав. Це тобі, Іванко», – сказав святий Миколай і простягнув хлопчикові коробку із солдатиками і футбольний м'яч. «Дякую, то була моя мрія. Як же ви здогадалися? Звідки дізналися про неї?» Іванко був у захваті. «Мені зовсім не складно дізнатися, про що ви мрієте. А ось це я приніс для Оксанки». Святий Миколай витяг із мішка чудову-довгу косу ляльку у блискучому вбранні. «Ви зробили чимало добрих справ, і пташку врятували, і матусі допомагали, і батьків протягом року слухалися», – сказав святий Миколай. «У вас чуйні серця, і ви робите добрі справи безкорисливо, не заради подарунків». Іванко дуже зрадів і тільки-но хотів спитати, чи приніс святий Миколай подарунки і його друзям, аж раптом… «Іванко, Оксанко, час вставати!» – пролунав матусин голос. Іванко прокинувся і озирнувся навколо. «Отже, мені це все наснилося, і святий Миколай зовсім не приходив до нас сьогодні вночі», – засмутився хлопчик. І тут він побачив прекрасну ляльку і коробку з солдатиками, а ще справжній футбольний м'яч. Іванко підбіг до мами і голосно запитав: «Мамусю, адже це насправді був він, святий Миколай?» Мама обійняла Іванка і Оксанку і, ніжно посміхаючись, сказала: «А вже ж, мої любі,
Цієї чарівної ночі він виконує найзаповітніші бажання дітей. Але приходить він тільки до тих малюків, у кого добрі і чуйні серця. До тих, хто робить добро не заради нагороди. Кукуєвицька Олена. Примхливі сніжинки. Сніжинки, виходьте на вулицю. Скоро Новий рік, а ми без снігу. Покликала зима. Не підемо, у нас наряди не модні. Відповіли сніжинки. Да ви у мене красуні, запевнила їх зима. А я уже і річки заморозила, і холодним вітром на землю подула. Для свята тільки вас не вистачає. Виходьте! Не підемо, на вулиці холодно, вирадували сніжинки. Але це ж добре, що холодно, бо було б тепло, ви б розтанули, вмовляла зима. Але сніжинки не слухалися і сиділи в своєму небесному будиночку. Ну чому ви у мене такі примхливі? Розгублено запитала зима. Вона зрозуміла, що вмовляти сніжинок марно, і пішла гуляти сама. Зима заглядала у вікна будинків, милувалася прикрашеними ялинками та святковими вогниками на вулицях. «Шкода, що немає снігу», – сказав один хлопчик іншому. Дітям хотілося кататися на санках і ліпити сніговика, але снігу все не було. Зате в одному дворі росла ялинка, яку діти вирішили прикрасити до Нового року. Вони принесли з дому різнокольорові кульки, гірлянди і навіть іграшкові сніжинки. З кожною новою іграшкою ялинка у дворі ставала все гарнішою. І тут зима вигадала хитрий план. «Сніжинки, ви ще не збираєтесь виходити на вулицю?» – запитала вона. «Ні, нам і вдома добре», – відповіли сніжинки. «Прекрасно, можете не поспішати. Діти і без вас радіють. Навіть знайшли вам заміну. Іграшкові сніжинки», – сказала зима. Почувши це, сніжинки здивовано подивилися одна на одну та запитали, які ще іграшкові сніжинки? «Ідіть і самі подивіться», – хитро відповіла зима. «Не може бути! Ну що може замінити справжній сніг? Невже ми більше не потрібні людям?» – кричали сніжинки, виглядаючи із своєї домівки на вулицю. З цікавості вони так далеко висунули свої носики, що не помітили, як почали одна за одною падати вниз, на землю. «Ура! Пішов сніг!» – радосно закричали діти. Зовсім скоро сніжинок на вулиці стало так багато, що діти зліпили сніговика і принесли санки. «Тут, виявляється, весело!» говорили одна одній сніжинки. «І діти навіть дуже нам раді. І чому ми відразу не послухалися зиму?» «Ну ось, а ви вирадували, змусили малюків чекати на вас». Зима зраділа, що її хитрість спрацювала. Але малюки теж часто вирадують, не слухаючись батьків, хоча батьки підказують їм, як краще зробити. Відповіли сніжинки і полетіли гратися далі. Сніговик і сніжинки. Зрадівши довгоочікуваному снігу, діти і дорослі разом зліпили величезного сніговика. Тепер він красувався посеред двору, з носом морквинкою, руками-гілочками і очима-камінчиками. У цього сніговика навіть була зачіска з ялинкових гілок і справжня шапочка
і шарфик. Діти і дорослі по черзі з ним фотографувалися. Стояв красень сніговик і дуже пишався собою. І ось знову пішов сніжок. З неба спускалися маленькі сніжинки і торкалися до всього, що бачили. Вони сідали на асфальт, на дахи будинків, на шапочки і куртки малюків і дорослих. І, звичайно ж, сніжинки падали на шапочку сніговикові. «Гей, сніжинки, перестаньте на мене падати! Ви псуєте мою красу!» – невдоволено сказав сніговик. «Але ми не можемо вибирати, де нам падати!» – відповіли сніговикові хором сніжинки. «Як вам не соромно?» – продовжував обурюватися сніговик. «Я улюбленець дітей і дорослих у цьому дворі. На мене всі дивляться, зі мною всі фотографуються, а ви – маленькі противні сніжинки. Самі не знаєте, куди падаєте, і все псуєте. Навіщо ви взагалі тут з'явилися?» Сніговик хотів ще щось сказати, але в цей момент у нього врізався хлопчик на санчатах. Хлопчик не розрахував свої сили. Сніговик не втримався і розсипався. Тепер на снігу лежала його голова в смугастій шапочці, а ніс морквинка сповз набік. Сніговикові захотілося розплакатися, але він не вмів плакати. «Ох, як же так?» злякався хлопчик, який наїхав на сніговика. «Я не хотів!» «Нічого, ми зараз все виправимо!» «Бачиш, новий сніг випав!» Заспокоїли його інші діти. Діти разом зліпили відсутні частини сніговика із свіжого снігу. Так сніговик знову з'явився посеред двору. Здається, він став ще більшим і красивішим. Тоді він нарешті зрозумів, що сам зроблений з безлічі маленьких сніжинок. «Спасибі вам, сніжинки!» – сказав сніговик. «Адже якби вас не було, діти не змогли б знову мене зліпити». Сніжинки повільно опускалися на дитячий майданчик. Лавки, дерева, на одяг людей і шапочку сніговика. Але тепер він їх не лаяв, а радів зустрічі з ними. Крауш Борис Павлович, «Сніжинка». Високо в небі пропливала мати Хмара. Багато-багато дочок-сніжинок було у неї. Але найбільше любила вона одну, найбілішу, найкрасивішу сніжинку. Тільки й чула вона: «Будь обережна, доню, не сідай на краєчок Хмари, дочасно на землю впадеш». І доня росла, шубка в неї дивним узором гаптована. З кожним днем гоноровитішою ставала, та доня балована. «Я найкраща, так усі кажуть, і тому я перша полечу на землю, хай і там подивляться на мою вроду, хай заздрять моїй красі». І ось настав день, коли мати Хмара попливла над землею. «Дивіться, – говорить вона своїм дочкам, – дивіться, он земля, туди ви всі полинете, м'яким пухнастим килимом вкриєте озимину, своїми білими шубками накриєте кожну белинку, щоб вона не згинула від холоду. Ще трохи, і морозець пробіжить по землі, і там, де продзвенять його ковані чобітки, лягайте спокійно на землю». «Ми хочемо зараз!» – закричали нетерплячі сніжинки. «Ні, – одказала мати Хмара, – зараз не можна, ви ще слабі, а морозець ще тільки взуває свої срібні чобітки». Але тут налетів вітер. Він був пруткий і дужий, бо мав чудові крила і кришталеві очі. Вітер чемно вклонився Хмарі і сказав: –
Я прилетів, щоб допомогти твоїм дочкам опуститися на землю. Їм ще рано, одказала мати Хмара. Вітер подивився на сніжинок. Вони були такі чарівні у своїх пухнастих гаптованих шубках. Вони сподобалися йому, а він їм. Ще пак, він мав такі чудові крила. І тут найкраща сніжинка підлетіла до матері Хмари. Я мушу летіти перша, бо я найкраща. Не хочу чекати, коли ще мороз взує свої срібні чобітки, та й бігти йому багато. А тоді люди сховаються в хатки, і ніхто не побачить, яка я гарна. Ніхто на землі не скаже, що я найкраща. І вона сердито гупнула ніжкою. «Не можна, доню, не можна!» – зітхнула мати Хмара. Але тут до сніжинки підлетів вітер. Кинулась вона йому в обійми, і полетіли вони на землю. Дуже сподобалася сніжинка вітрові. Довго не хотів він її відпускати. Довго кружляли вони у веселому танці. Але ось вітру надокучило гратися з нею. І він кинув сніжинку. І зараз вона повільно, але неухильно падала у велику калюжу. «Допоможи мені, вітре, віднеси звідси!» – благала сніжинка. Але вітер бавився уже з іншими сніжинками, аж десь під хмарами. І сніжинка впала у калюжу. Не стало найкращої, найтендітнішої сніжинки. Вона перетворилась на маленьку, брудну краплю.